Далі у ці хвилини відбувається демонстрація представників української громади. Люди зібралися на акцію, щоб привернути увагу до жорстокого поводження росіян з українськими військовополоненими. Окупанти все частіше ігнорують Женевську конвенцію і страчують наших бійців після здачі в полон. На заході присутня і наша кореспондентка Ірина Іванова. Іро, вітаю. Розкажи, які вимоги учасників і до кого вони звертаються? Так, вітаю. І, Іро, тобі добрий день. Ми зараз у Європорталі біля будівлі, де розташований Міжнародний комітет Червоного Хреста. Тут українські активісти з прапорами, транспарантами, музикою зібралися на демонстрацію. Їхня вимога звернена саме до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони просять в цій організації відреагувати на звернення українського омбудсмена, надати допомогу зі збором доказів щодо умисних розстрілів росіянами українських військовополонених. Як кажуть учасники демонстрації, комітет ігнорує ці звернення. Активісти розглядаються як бездіяльність комітету. І така поведінка, на їхню думку, толерує та сприяє російським військовим злочинам проти українців під час повномасштабного вторгнення. Організатори цього мітингу зараз зустрічаються саме із представниками комітету Червоного Хреста. Вони передали їм письмове звернення з проханням допомогти фіксувати, розслідувати злочин росіян. Сьогодні ми зібралися для того, щоб нагадати світу, що війна в Україні все ще триває. І Червоний Хрест недостатньо реагує на жахливі порушення Росією Женевської конвенції. Вони вбивають наших захисників, які знаходяться у полоні, вони вбивають наших цивільних. І всі ці випадки не розслідуються Червоним Хрестом. Як це має бути? Чекай. Напередодні про російські злочини, зокрема вбивства українських військовополонених, говорили в Європарламенті у Страсбурзі. Депутати влаштували дебати на цю тему. Слово взяли очільники всіх політичних груп, і від Єврокомісії виступав єврокомісар з питань юстиції Дієр Рейндерс. Він назвав приклади злочинів, коли росіяни страчували українських бійців і вбивали їх у полоні. Каже, цих випадків зафіксовано вже 177, і таке жахливе поводження з українськими військовополоненими є неприйнятним. Його потрібно негайно зупинити. Страти та тортури, які вчиняє Росія, є ще одними прикладами зневаги Кремля до міжнародного права загалом і, зокрема, до міжнародного гуманітарного права. Ми підтримуємо Офіс Генерального прокурора України в посиленні можливостей розслідування та переслідування міжнародних злочинів в Україні. Крім того, Європейський Союз підтримує ключову роль Міжнародного кримінального суду у міжнародному кримінальному правосудді і активно бере участь у створенні спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Відсутність реакції, відсутність покарання росіян за ці злочини розв'язує злочинцям руки, кажуть депутати, і вимагають покарати кожного, хто причетний до вбивства українських військовополонених. І оскільки Росія не розуміє мови міжнародного законодавства, депутати закликають більше підтримувати Україну, щоб тиснути на агресора силою і, зокрема, надати Україні дозвіл вражати військові цілі на території Росії. Іро, тобі слово. Дякую, Ірино. Це була Ірина Іванова з Брюсселя. Там триває акція щодо захисту українських військовополонених.